Рух «Нове сило» Міхаїла Саакашвілі таки братиме участь у позачергових парламентських виборах. ЦВК зареєструвало політсилу за рішенням суду. А сьогодні у Центрвиборчкомі вирішували, під яким номером партія буде в бюлетенях. Даніл Снісер розкаже докладніше. У реєстрації на позачергових виборах партії «Рух нових сил» Центральна виборча комісія відмовила 23 червня. А вже за два дні 6-й апеляційний адмінсуд зобов'язує ЦВК повторно переглянути документи політсили. Відомство марно намагається оскаржувати це рішення в суді Верховному. Водночас Центрвиборчком проводить жеребкування серед вже зареєстрованих партій. Але із зауваженням, їхні порядкові номери у бюлетнях ще можуть змінитися. Можливо, що буде і пережеребкування, це буде залежно від того, яке рішення поприймають суди. Якщо нас зобов'яжуть зареєструвати ті чи інші політичні сили, ми їх зареєструємо і проведемо пережеребкування. Якщо не зобов'яжуть, то пережеребкування не буде необхідним. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до політичних партій, які вже зареєстровані, не спішіть рекламувати свій номер у виборчому бюлетені, тому що він ще може змінитися. ЦВК зареєструвало «Рух нових сил» напередодні, а сьогодні до виборчої комісії запросили представників партій-учасників парламентської кампанії для обговорення можливості повторного жеребкування. На ньому наполягають у команді Саакашвілі. ЦВК все робили для того, щоб там ми згаяли час, щоб ми не друкували білборди чи плакати, чи відкривали рахунок. Все, абсолютно всі перепони вони створили, просто не можна було сказати на чорне, що це біле. Це питання щодо справедливості і рівності усіх політичних сил. На сьогодні не тільки юристи, професійні, експерти, будь-яка проста людина, яка бачить цю ситуацію, в неї виникає питання, чому 21 партія мала можливість, власне, отримати свій номер у встановленому законом порядку, і тільки одна наша конкретна партія такої можливості не мала. Серед 12 наявних партійних представників 9 висловилися проти проведення повторного жеребкування. Особливо категорично виступили, зокрема, у Європейській солідарності. Мовляв, гроші на рекламу вже витратили і агітаційні буклети замовили. Відрізнився й опозиційний блок, який за усіма соцдослідженнями взагалі до парламенту не проходить. Представник партії почав погрожувати ЦВК заявами до суду та можливим у результаті зривом виборів. Це є змова всіх, майже всіх зі старого політичного класу, щоб нам створити якісь складні речі. Ну, це мені дуже це неприємно, тому що ну, це ще раз підтверджує, що опозиція, що колишня влада, що будь-яка стара партія, вони діють абсолютно в єдиному напрямку, і це нічого спільного не має ні з демократією, ні з інтересами народу України. Це вже показує упередженість і ставить взагалі під сумнів справедливість цих виборів. За повторне жеребкування виступили три партії: «Слуга народу», «Громадянська позиція» та «Опозиційна платформа за життя». У виборчому бюлетені зазначається визначений жеребкуванням номер кожної партії. Це є пряма норма закону, яку, на мою думку, з урахуванням статті 19 Конституції частини 2 Центральна виборча комісія не може собі дозволити переступити, на нашу думку, повторюся. Наша позиція – це повторне жеребкування. Нехай воно прямо не передбачено законодавством. Остаточне рішення комісія вирішила ухвалити за закритими дверима. Даніл Снісер, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал «Інтер».